Слава Ісусу Христу! Нині віддаємо Богові нашу вдячність стародавньою формою – псальмі. Найстарші псальми є з 5 століття перед Христом. Вони мають дуже різний характер. Деякі подяки, деякі покаяння торжествують, деякі смутку і тим подібне. Вони написані або в формі пісні, або поезії. Ми будемо рецитувати псалом, котрий співається щоденно під час утренні, тобто ранньої відправи. Це псалом, котрому церква висловлює подяку і хвалу Господеві за все, що дихає. Today we offer God our thanks in a very ancient form of prayer, a psalm. The oldest psalms date from the 5th century before Christ. Psalms have various forms. We have psalms of thanks, repentance, celebration, sadness, and so many others. They were written either as songs or simple poems. Today's psalm is part of every matins, the morning liturgy. In this psalm, we offer thanks and praise for all that breathes. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Let everything that breathes praise the Lord. Хваліть Господа з небес, хваліть Його вишніх. Praise Him, all His angels, praise Him, all His hosts. Хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його всі звізди світло. Praise Him, you highest heavens, and you waters above the heavens. Хваліть небес, нехай восхвалять ім'я Господнє. He established them forever and ever. He fixed their bounds, which cannot be passed. Поставив їх по вік віку, повеління поклав і не минеться. Praise the Lord from the earth, you sea monsters and all deeps. Вогонь, град, сніг, лід, буряний вітер, що виконують слово Його. Mountains and all hills, fruit trees and all cedars. Звірі і всяка скотина, гади і птиці пернаті. Kings of the earth and all peoples, princes and all rulers of the earth. Юнаки і дівиці, старші з молоддю, нехай восхвалять ім'я Господнє. Let them praise the name of the Lord, for His name alone is exalted. His glory is above earth and heaven. Пісня всім преподобним Його, синам Ізраїлевим, людям, що наблизаються до Нього. Praise the Lord. Заспівайте Господові пісню нову, хваління Його в церкві преподобних. Let Israel be glad in its maker, let the children of Zion rejoice in their king. Нехай возвеселиться Ізраїль тим, хто його сотворив, а сини Сіонські нехай возрадуються царем своїм. Let them praise His name with dancing, making melody to Him with tambourine and lyre. Поблаговолить Господь людям своїм, і піднесе покірних на спасення. Let the faithful exult in glory, let them sing for joy on their couches. Про славу Божу гортані їх, і мечі з обох сторін гострі в руках їх. To execute vengeance on the nations and punishment on the peoples, to bind their kings with fetters and their nobles with chains of iron. Учинити над ними суд написаний, слава цьому буде всім преподобним Його. Praise the Lord in His sanctuary, praise Him in His mighty firmament. Хваліть Його за сили Його, хваліть Його по множеству величі Його. Praise Him with trumpet sound, praise Him with lute and harp. Хваліть Його тимпаном і хором, хваліть Його на струнах і сопілці. Praise Him with clanging cymbals, praise Him with loud clashing cymbals. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Покірність на спасання, восхваляться преподобні.
славе, и возрадуются на ложах своих, про славу Божия вортанье их, и мечи само стоит острый в руках их, учинити плату між народами, и покарання між людьми, зв'язати царів їх путами, а славних їхніх оковами залізними, учинити над ними суд написаний, славу це буде всім преподобним його. Хваліте Бога у святинях його, хваліте його у твердій сили його, хваліте його за сили його, хваліте його по множеству, величі його.